За антидержавні злочини під час окупації та анексії Криму відкриті тисячі кримінальних проваджень. До судів скеровані сотні обвинувальних актів. Але судами розглядаються десятки, а обвинувальний вирок наразі не отримав жоден звинувачений у державній зраді чи сепаратизмі. На даний час прокуратурою Автономної Республіки Крим скеровано до суду 56 обвинувальних актів стосовно за процедурою спеціального досудового розслідування стосовно 56 колишніх депутатів Верховної Ради Крим, стосовно двох колишніх працівників органів прокуратури та 14 депутатів Севастопольської міської ради. По суті, з названої мною кількості кримінальних проваджень, яких надіслано до суду обвинувальні акти, розпочато, по суті, розгляд лише одного кримінального провадження. У прокуратурі вважають, що таке затягування розгляду кримінальних проваджень обумовлено особливостями чинного законодавства. Всі ці кримінальні провадження розглядаються судом в межах так званого спеціального досудового та судового розслідування. Тобто, коли людина фактично не присутня в залі судового засідання. І з метою забезпечення процесуальних прав підозрюваного обвинуваченого, забезпечення його права на захист, законодавець в чинному КПК гарантував певні процедури, які дозволяють підтвердити те, що особа належним чином повідомлена про те, що відносно неї ведеться кримінальне провадження, і вона дійсно не бажає за власним бажанням, не бажає прибути до суду та у змагальному процесі доводити перед судом свою позицію щодо своєї можливої невинуватості. Як гальмується розгляд кримських справ у судах, можна побачити на прикладі справи Сейтумера Німетулаєва, колишнього голови Ганічеської райдержадміністрації, звинуваченого у посяганні на територіальну цілісність України. Обвинувальний акт у його справі надійшов до Подільського райсуду Києва ще у жовтні 2016 року, однак наразі не відбулося навіть підготовче засідання. Центр безоплатної правової допомоги призначив захисником Німетулаєва Тамару Пацалову, адвокатку із Херсона, яка не може їздити на засідання у Київ через брак часу. Тож у судовому реєстрі знаходимо лише ухвали про призначення підготовчого засідання і проведення його у режимі відеоконференції, усі як під копірку. Тим часом несудимий Німетулаєв активно сприяє країні-агресору у проведенні незаконних виборів в окупованому Криму. Единогласна поддержка президента Владимира Владимировича Путина. Мы будем работать 12 часов в день, объезжать все районы, все офисы открываем. Поддержку президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Кримские татары пошли на выборы. Сейтумер Німетулаєв очолює громадську організацію «Керимбірлігі», яка за задумом окупаційної влади повинна була стати альтернативою Меджлісу. Тепер активно агітує співвітчизників за Путіна, створюючи пропагандистську картинку єдності кримських татар, у той час як представники народу зазнають масових репресій. 18 марта ще раз покаже, як ми, кримські татари, Общественний совет кримсько-татарського народу, Керимбірлігі, ми єдині. Втікши до Криму після анексії, Німетулаєв закликав російські окупаційні війська на Херсонщину та заявляв: «Генічеський район – руський по духу». Генічеський район завжди був проросійський, завжди вони підтримували не іменно Януковича, а підтримували ті ідеї, що партія видвигала государственный язык – це русский язык, зближення з Росією. І сьогодні ми це наблюдаємо. Рік тому наше розслідування для програми «Слідство інфо» виявило, що бізнес Німетулаєва майже не постраждав після його втечі до Криму. Він і досі отримує прибутки від підприємств на Херсонщині та навіть у Києві. У володінні його родини тисячі гектарів орної землі, бази відпочинку, автомобільний бізнес. І якщо все майно Німетулаєва під арештом, то на активи, які він зареєстрував на дружину, ніяких обтяжень немає. Попри оголошення у розшук, санкцію на арешт і справу у суді, Німетулаєв, як стверджують херсонські оглядачі, продовжує впливати і на політичні процеси в прикордонному регіоні.